Доброго дня, дітки! Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить виший нас зеленим. Ми ще побудемо, ще не облетимо. А листя просить дай нам тої втіхи. За календарем, дітки, осінь приходить 1 вересня, а в природі вона починається в різні сроки. То раніше, то пізніше опадає листя з дерев, відлітають на південь перелітні птахи, ховаються на зиму комахи та інші тваринки. Коли ж закінчується у природи літнє життя і починається осінь. Це відбувається у дні перших приморозків, легких ранкових морозів. А слідом за першими приморозками починається посилений листопад, ховаються комахи, відлітають на південь перельотні птахи. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. 23 вересня – день осіннього рівнодення, день і ніч однакові. Вони тривають по 12 годин. Тому з 23 вересня називають днем осіннього рівнодення. Після цього дня ніч стає все довшою і довшою, а день помітно скорочується. Надходять короткі дні осінні. Ледве заховалося сонце і вже насувається ніч. Сонце піднімається вже не так високо, як літом, тому його промені вже слабше прогріваються і прогрівають землю. Температура повітря знижується. Основні зміни у неживій природі – похолодання, несе за собою зміни у живій природі. Красивий і сумний рослинний світ ранньої осені рослини змінюють своє зелене вбрання, готуються до зимового холоду. На золотому фоні з жовклого листя виділяються яскраві плями розфарбованих кленів та осик. Червоніє листя черемхи, вишні, горобини, стає бронзовим листя дуба. Від дерева до дерева бринять тонкі сріблясті ниточки липкого павутиння. Тихо в осінньому лісі, де-не-де червоніє шапка пізнього подосинчика. Чисте і прозоре осіннє повітря, прозора вода у лісових струмочках. Ще цвітуть пізні квіти, жовтіє в'яне трава. Поступово починається час листопаду. Раніше за інші дерева скидає листя липа і старі тополі. Посилений листопад починається за першими приморозками. Осінь розподіляють на 2 періоди. Перший від перших приморозків до кінця листопаду, другий від кінця листопаду до початку зими. Перші приморозки – початок осені, але нерідко після них починаються теплі сонячні і сухі дні. Це час бабиного літа, але ця пора триває недовго. Незабаром пора осінніх дощів. Вони зовсім не схожі на літні. Осінні дощі маячливі. Увесь тиждень, не вгаваючи, може сіяти дощик. І, здається, немає йому краю. Тому й буває 2 осені. Одна називається золота, а друга сумна, похмура. Кущі й дерева скидають листя, сохнуть трави, хоча життя їхнє не припиняється, вони перебувають у стані спокою. Осінь – це пора, яку часто звуть чудовою, замріяною, золотою. Вона особливо м'яка, ніжна, як гарна мелодія. Слухаєш, спостерігаєш природу в осінні дні і відчуваєш усю її урочисту красу. В ній поєдналися чарівність барв теплого літечка з першими подихами наступних холодів. Вже десь в гаю гуляє осень, дерева сплять всі тихим сном, шепочуть клени при дорозі, покрившись золотим рядном. Горобина вся рясніє, а ось калина червоніє, вже літнє сонечко не сяє, та холодом вже повіває.